17-18 декабря 2016 года в Белой Церкви состоялся хоккейный турнир «Кубок дружбы 2016». В 2015 году мы, представники любительского хоккея Харкова, Сум, Полтавы и Києва, грали за збірну Міністерства внутрішніх справ України на всесвітніх іграх поліцейських. Ми, по суті, тоді представляли Україну. І, знаходячись в всесвітніх іграх поліцейських, проходили в Вашингтоні. І, представляючи тоді в Вашингтоні на цих іграх Україну, ми між собою домовилися, щоб не втрачати зв'язків, раз в рік зустрічатися на льодовій арені. І в нас виникла ідея організувати хокейний турнір, який ми там в Америці назвали хокейний турнір «Дружба». Минулому році цей турнір проходив у Харкові. Грали ті ж самі чотири команди: хокейний клуб «Динамо Харків», хокейний клуб «Суми», хокейний клуб «Космос Полтава» і хокейний клуб «Рось» міста Білоцерка. Рік назад цей турнір виграв хокейний клуб «Рось». І, підтримуючи традицію, практично в ті ж самі дні, у грудні місяці, минулому році це було 19-20 грудня, в цьому році вихідні вийшли 17-18 грудня, ми знову зустрілися, всі ці команди: «Динамо Харків», «Космос Полтава», хокейний клуб «Суми», хокейний клуб «Рось», на цей раз уже на льодовій арені «Білий Барс» міста Білоцерки, проводимо цей турнір. І у нас вже є домовленість, що на наступний рік цей турнір пройде на Полтавщині у місті Кременчугу. Участники турнира поделились своими впечатлениями об игре и турнире в целом. Мне очень понравилось. Команда «Рос» очень техничные, профессиональные игроки. Мы в основном состоим все из любителей. Но нам было очень интересно поиграть с настоящими профессионалами, почувствовать, как это играть, окунуться в хоккейную атмосферу. Поэтому очень игра понравилась. В целом хотелось бы сказать благодарность организаторам турнира за такую возможность принять участие в таком турнире, поиграть и, скажем так, провести уикенд, субботу-воскресенье в таком спортивном, в кругу друзей, спортивном мероприятии. Дуже чудова атмосфера, дуже прекрасный турнир. От атмосфера просто, даже слів не можу знайти. Ігри всі рівні, команди приїхали рівноцінні, боротьба на кожному клаптику хокейного майданчика йде. Ну, можна сказати, що видно, що люди люблять цей вид спорту, готові віддаватись йому повноцінно. Дуже приємно. Ініціатором був Юрій Іванович Завгородній. Нам дуже приємно з ним грати в одній команді. Дуже приємно мати такого шефа, наставника. От під його гіду, я думаю, можна і гори звернути. Нам очень приятно, что нас пригласили на этот турнир. Замечательная организация. Очередной раз подтверждает то, что, как говорится, возраст здесь ни при чем. Кто может потихонечку двигаться. Ну и общение самое главное. Видим, встречаемся с командами, видим уровень. Есть к чему стремиться. Отдельное спасибо Юрию Ивановичу за организацию этого турнира. Таких людей бы побольше, чтобы в хоккее, в частности, ну, в хоккей и спорт вообще у нас на Украине процветал. По итогам турнира «Кубок дружбы 2016» участники были награждены медалями и памятными призами турнира. Призовые места распределились следующим образом. Первое место заняла команда «Рось» – Белая Церковь. Второе место – команда «Динамо» – город Харьков. Третье место – команда «Космос» – город Полтава. Четвертое место – «Сумы» – город Сумы.